Дочка мені сказала, каже, мамо, зібрали 91 тисячу. Я кажу, Валя, я хочу плакати. Просто, ну я не знаю, як дякувати тим людям, що підтримали мене. 81-річна майстриня Неоніла Боричко ледве стримує сльози. Сьогодні здійснилась її мрія. Вишитими картинами змогла допомогти армії. Мені гора звичай сунулася. Ніби сунулася, що я вже знаю, що воно вже, що я задумала, то вже відбудеться. Понад 3 тижні 10 її виробів розігрували в благодійній лотереї. В соціальних мережах 10 відомих жінок Хмельницького. Нині картини вручають 10 переможцям розіграшів. Хмельницька адвокатка та волонтерка Аля Возняк виграла картину з букетом квітів. Її розігрувала представниця уповноваженого в Хмельницькій області з прав людини Оксана Кізаєва. Сама вже 2,5 роки збираю гроші саме завдяки лотерейкам. Було приємно самій виграти нарешті. Директорка Хмельницького обласного центру культури і мистецтв скрипалька Майя Онищук сьогодні вручає переможниці картину з вишитими ліліями. Її виграла волонтерка Наталія Кошай. Сама учасниця розповідає про кількатижневий процес розіграшу. Я бачила, що дехто донатив більше, ніж 100 гривень. Мені приємно, що військовий донатив, 1000 гривень перерахував, молодий хлопець, який зараз на передовій. От, пан надзвичайно хотів мати собі таку картину. Найбільше за один розіграш задонатила українка, що проживає в Італії. 4000 гривень в лотереї полковниці цивільного захисту Альони Мул. Також, окрім 3 зарядних станцій «Бандера Пауер», які планували придбати заздалегідь, придбали 4-ту – для бригади Нацполіції «Лють». Її додатково закупив учасник розіграшу в речниці Нацполіції області Інни Глеге, яка розігрувала вишитий тризуб. Про ці результати розповідає організаторка лотереї «Вишивана Україна» Леся Стеблова. Цих 10 вишитих картин, вони точно потраплять у руки, вони вже потрапили у руки тих людей, яким не байдуже. І було дуже цікаво, тому що ми сподівалися, що там буде спочатку дуже така серйозна хвиля, от, трошки був спад, потім ми пропрацьовували кожен в своєму середовищі своїх знайомих. Ну і таким чином ця сума, яку ми задумали, ми її змогли її зібрати. За її словами, 3 зарядні станції передадуть до 140-го окремого центру та 8-го полку сил спеціальних операцій, а також 86-го окремого стрілецького батальйону. Сама майстриня Неоніла Боричко говорить, готує в цьому році ще 10 своїх вишитих картин на лотерею, аби зробити внесок в наближення перемоги. Діана Колесник, Дем'ян Цегольник, Суспільне новини, Хмельницький.